Українські миротворці в Конго вже п'ятий рік поспіль виконують спеціальні завдання під егідою сил місії ООН. На сьогоднішній день це найбільший вітчизняний миротворчий контингент, бійці якого проходять військову службу за 6 тисяч кілометрів від рідної землі. Більше того, саме в Конго зараз дислокується найбільша кількість іноземних контингентів, ніж будь-де на планеті. Завдання ж наших миротворців – одні з найскладніших. Сьогодні ситуація в Конго дещо стабілізувалася. Проте незаконні збройні формування все ж продовжують турбувати місцеве населення. Саме тому бійці 18-го окремого вертолітного загону практично кожного дня проводять повітряне патрулювання, перевозять персонал ООН, цивільних та вантажі, транспортують важкопоранених. Серед вертолітників є й ті, хто вже бував в миротворчих операціях раніше і сьогодні передають свій досвід. Вони згадують перші миротворчі дні з різних гарячих точок світу. Тоже в Ліберії було, то скажем так, що теж першу ротацію теж зачистка, там теж території, там прикидували десантику. Ми там неділю сиділи, потім ми їх забирали обратно, других міняли там в такому дусі. Тож продукти возили, топливо. В Іракі був 4-5 году, де я знаходився у взводі патрулювання. Патрулювали Іркут. Ближайші райони супроводжували колони американців, поляків, ті ж ЕСІДІСІ армію супроводжували. Сички були, ну, дуже мінімальні, ну, слава Богу, нас пронесло. Ми тут, звісно, найголовніше, щоб ми тут робимо мир, тим більше в Україні, так само треба його робити краще, ніж тут, там буде саме жити.